Welcome to Apple Tree channel. Hello my dear students, hello my dear 11th graders. Focus on writing. Сьогодні ми з вами на уроці розглянемо письмо. Письмо до редактора. A letter to the editor. Ну, очевидно, що цей лист у нас буде formal letter, офіційний лист. Окей, працюємо сьогодні на сторінках 85, 86, 87. Ну, всього 3 сторінки. Що там нам? Okay, so let's start with our writing point. So, a letter to the editor. So, structure. Структура такого листа. Formal greeting. Давайте згадаємо, що formal greeting – це dear sir, madam, якщо ми не знаємо, як звати людину, якій ми пишемо. Або dear Mr. or Mrs. Green, for example, якщо ми знаємо, як звати нашого співрозмовника. Introductory paragraph. Потім іде у нас introductory paragraph. Stating reasons for writing an opinion. Це ми просто говоримо, навіщо ми пишемо. Так, I'm writing to. Навіщо, з якою метою ми звертаємося до людини. Body paragraph. Ну, і тут у нас головний абзац. І головний абзац може складатися з декількох абзаців. For example, presenting the problem, causes and effects or arguments supporting your opinion. Презентуємо свою проблему, навіщо ми звертаємося, в принципі, так, до нашого редактора, і якісь аргументи, які підтримують нашу думку. Потім ми giving suggestions or opposing already published views. Ну, і ми даємо своє пропозицію, так, або ми пишемо, з чим ми не згодні, так, у опублікованих якихось думках. Ну, це ж едітор, це ж редактор, отже, ми пишемо якусь газету або до якогось журналу. Concluding paragraph, останній абзац, summarizing or restating your opinion and writing closing remarks. Ми сумуємо все вище сказане, так, і потім пишемо вже closing remarks. I look forward to hearing from you, for example. Ну і formal ending. У formal ending ми пишемо, якщо у нас початок нашого листа був Dear Sir, Madam, то в кінці має бути Yours faithfully і ваше ім'я і прізвище нижче. Якщо ми знаємо автора, editor, мається на увазі, кому ми пишемо, редактора, ім'я, то ми пишемо Yours sincerely, кома, і під ним уже пишемо ім'я та прізвище. Read the letter and answer the question after it. І ось у нас є такий лист. Dr. Margaret Hester, a British psychologist who specializes in adolescents, wrote the following letter to the newspaper in response to the story of George Trimble. Історія Джордж Trimble, дивіться на сторінках 81-83. Ну, давайте подивимося. 81-83. Це про Пенні Палману? Джордж Trimble. Мені здається, що це Джордж Trimble був оцей дядько, який був там, де Reading був, правильно ж? Там, де був конфлікт. Да, George Story. Інші сторінки вказані. Це сторінки 73-75. Окей. Отже, спершу вона пише адресу, куди вона відправляє, так, цього листа. 2011 рік, вересень. Редактор. Редактор чого? Sunderland Daily News. Ну, можливо, що це у нас newspaper. Dear Sir, Madam. Пише вона Dear Sir, Madam. Так само і ви маєте писати, якщо ви не знаєте ім'я людини, якій ви пишете. I'm writing to tell you that the case of George Trimble in your edition of September 14th highlights one of the major issues that society faces today. Я пишу, аби розказати вам, що справа Джорджа Трімбла у вашому випуску від 14 вересня висвітлює усі основні питання, з якими наше суспільство сьогодні зустрічається. As to a psychologist who specializes in adolescence, it is clear to me that the problems confronting young people are increasing. Як спеціаліст, який спеціалізується, як психолог, який спеціалізується на підлітковому віці, для мене зрозуміло, що проблема конфронтації з молоді, з батьками, так, ці проблеми ростуть. More teenage girls are getting pregnant and there are more single mothers. Більшість дівчат-підлітків вагітніють і існують зараз багато існує матерів-одиначок.
There is also a higher incidence of teenage boys dropping out of school and more gangs on the street corners. Sorry, incidence. Неправильно прочитала. There is also a higher incidence of teenage boys. Також існує висока захворюваність підлітків хлопців, які кидають школу. And more gangs on the street corners. І є багато банд на вулицях. 22% of boys up to age 18 are reported by a school or other authority for delinquency. 22% хлопців до віку 18 років про них повідомляються в школу або до інших владних структур про правопорушення. Delinquency – правопорушення. Moreover, suicide rates among young men are climbing and a third of teenagers suffer depression at some point. Більше того, кількість суїцидів серед молодих чоловіків, серед, в принципі, молодих людей, я так думаю, young men, it means молоді люди, також зростає, і третина з підлітків suffer depression. Вони страждають від депресії також. Так. But what are parents to do? Але що робити батькам? Should they be more liberal and risk losing authority in the child's eyes? Чи мають вони бути більш ліберальними і ризикувати втратити авторитет у очах дитини? Or should they be more authoritarian and risk alienating their children so much they won't talk about their fears and concerns? Або вони мають бути більш авторитарними і ризикувати відсторонитися від своїх дітей, alienating, відштовхувати, так? Або мають вони відштовхувати, мають ризик відштовхнути своїх дітей таким чином, що вони не будуть їм розповідати про свої страхи і переживання. Should they try to stop them having sex or encourage safe sex? So, encourage – заохочувати. Чи повинні вони намагатися зупинити їх від статевих відносин або заохочувати безпечні статеві відносини? So, encourage – заохочувати. So, it is no easy thing to find a balance between discipline and tolerance. Це нелегко знайти баланс між дисципліною та толерантністю. No one seems to know what the rules are anymore. Ніхто, здається, не знає, де тут правила зараз. However, unless we start to address these questions as a society, and that means government, schools and parents, things will only get worse. Yours faithfully, Dr. Margaret Hester. Однак, якщо ми не почнемо адресувати ці питання суспільству, а це означає, що і не тільки суспільству, а і уряду, школам та батькам, справді речі можуть стати ще гірше. Ваша доктор Маргарет Хестер. От бачите, починали Dear Sir Madam, тому що вона не знала, кому вона пише. Ім'я мається на увазі цього едіта. Отже, вона закінчує Yours faithfully, Dr. Margaret Hester. Great. So which of the statements below AAC best summarizes her point of view? Який вираз нижче найкраще підсумовує її точку зору? So parents should be more strict with their children. Parents should be less strict with their children. We don't know whether parents should be more strict or less strict with their children. Можливо, це останнє, так? Тому що ми не знаємо, де та, в принципі, межа. Де ми маємо бути more strict, а де ми маємо бути less strict. І вона говорить, що unless we start to address these questions as a society, schools and parents, things will only get worse. Тобто це треба все проговорювати. So, in groups, discuss the following questions. So, what's your view on the balance between discipline and tolerance that Dr. Hester mentions? З вашої точки зору, де той баланс між дисципліною і толерантністю, який згадує доктор Хестер? Where would you draw the line? Де б ви провели цю лінію? I think that both parents and children must be responsible. Of course, parents shouldn't be so strict. Parents must be understanding. And then maybe kids, adolescents and their parents will speak the same language. So,
Read the situation and make notes which will help you to write the letter. Прочитайте ситуацію і зробіть нотатки, які допоможуть вам написати листа. A local newspaper has recently published a series of articles about young people. Місцева газета тільки опублікувала серію статей про молодь. In most of the articles, young people are described as irresponsible, rude, and looking only for cheap entertainment. У більшості статей молодь описана як невідповідальна, безвідповідальна, груба і та, яка шукає лише дешевої розваги. These opinions are mainly based on a few recent incidents in the local discotheque. Discotheque. Окей, ці думки в основному базуються на декількох недавніх інцидентах, які трапились на місцевій дискотеці. You're going to write a letter to the editor expressing your disapproval not only with the editorial policy of treating the topic, but also with the perception of young people. Отже, ви збираєтеся написати листа редактору, виражаючи своє несхвалення, що не лише до його позиції, так, редакторської позиції, сприйняття цієї точки зору, але також і perception, сприйняття молодих людей, молоді. Так? Що не вся молодь така. Irresponsible, rude and looking only for cheap entertainment. Okay, so look back at Dr. Hester's letter and answer the questions in pairs. So the letter has 4 paragraphs. What is the main idea or purpose of each one? Отже, які у нас абзаци тут мають бути? Так само, як і у нас було ось на початку. Це має бути introductory paragraph, в якому ви stating the reasons for writing your opinion. Це буде перший абзац, так? Introductory paragraph. So, the second paragraph. Це буде у нас main body, який може складатися з 2 абзаців, наприклад. Presenting the problem or arguments supporting your opinion. Можна сказати про проблему і про ті аргументи, які підтримують саме вашу ідею. Чому ви так вважаєте? Можна викласти ту проблему, що інші вважають по-іншому, але ви з ними не згодні. Ну і, звичайно, у третьому абзаці, тобто у другому абзаці main body, можна дати suggestions, так, ваші шляхи, пропозиції щодо вирішення цієї проблеми. Четвертий абзац, це у нас буде concluding paragraph, where you summarize or restate your opinion and write closing remarks. Ну і потім formal ending. Окей. So, the letter has 4 paragraphs. What is the main idea or purpose of each one? Окей, ми тільки відповіли. Find examples of the use of facts to support opinions. Why does the writer use them? Знайдіть приклади використання фактів, аби підтримати свою думку. І чому їх письменник використовує? Ну, наприклад, був факт. Fact that problems confronting young people are increasing. Так, це факт. І supporting arguments. More teenage girls are getting pregnant. 1. There is also a high incidence of teenage boys dropping out of school. Це другий approval, так? 22% of boys up to age are reported by a school or other authority for delinquency. Це у нас третій. Тобто ось скільки аргументів наводить жінка, так, коли пише свого листа. Find uses of transitional phrases. Why are they used? So, transitional phrases are something like however, moreover, and so on. Okay, let's find them. But, however, moreover. Вони використовуються для того, щоб у нас, щоб показати contrast, наприклад, так? For example, to show exceptional contrast, sequence, or order. Ну, ось більше таких виразів. For example, similarity, щоб показати подібність. Also in the same way, just as, likewise, similarly. Exception, contrast. But, however, in spite of, on the one hand, on the other hand, nevertheless. Sequence or order. Щоб щось перелічити, ми можемо використовувати ці ось вставні слова, як first, second, third, next, then, finally. Time. After, afterward, at last, before, during,
Example, for instance, namely, specifically, to illustrate. Emphasis, even, навіть, indeed, насправді, in fact, of course, truly. Place, position, above, below, beyond, nearby. Cause and effect, accordingly, consequently, слідовательно. Therefore, це такі, що ми також з вами зустрічаємо в наших листах. Additional support for or evidence. Additionally, again, furthermore, moreover. Ось у нас в тексті було moreover. Отже, це additional support. Це коли ми хочемо ще раз підтвердити свою точку зору. Ну і conclusion. Для того, щоб зробити summary, підвести рисочку так під цим тим, що ви сказали до цього, вживаємо слова finally, briefly, in conclusion, to sum up, to summarize, and so on. To conclude. Це те, що найрозповсюдженіше у нас. So, 4. Find examples of rhetorical questions. Риторичне питання – це те питання, яке не потребує відповіді на нього. Залишається питанням, тому що це і так ясно, так? Example. Questions that the writer does not expect an answer to. Why does Dr. Hester use them? І так, на які питання вона не хоче, в принципі, чути відповіді, тому що вона і так розуміє. Риторичні питання. Ну, ось ці риторичні питання у нас ідуть в кінці, ось у цьому абзаці. Не в кінці, а in the second part of our main body. But what are parents to do? Should they be more liberal and risk losing authority? Це вона просто розмірковує, так? So, she's thinking about something, but not about, maybe. Вона не очікує, так? So, she doesn't expect to someone maybe answers her. Yeah? Okay, great. Okay, so Margaret Hester's letter appeared in the letters to the editor column of a newspaper. Лист Маргарет Хастер з'явився у колоночці в газеті. Write an answer to Margaret Hester that could be put in the column. Напишіть тепер відповідь на її листа, на цього листа, що написала Маргарет. Follow the instructions below. Слідуйте інструкціям нижче. First, identify the points in the letter that you need to answer. The questions in the third paragraph. Спочатку ідентифікуйте ті питання у листі, на які вам потрібно дати відповідь. Так, це питання у третьому абзаці. Отже, питання ось ці, на які, в принципі, Маргарет не очікувала відповіді. Так, але тепер нам треба на них дати відповідь. Це what are parents to do? Should they be more liberal and risk losing authority in the child's eyes? Should they be more authoritarian and risk alienating their children so much they won't talk about their fears and concerns and so on? Отже, усі ці питання тепер ви можете у своєму main-body розкрити. Second, write down some ideas. Напишіть деякі ідеї. You can use your ideas from the discussion above and the one on the teen terror article at the beginning of this unit. Можна взяти деякі ідеї зі статті «Підлітковий терор», які ми читали на початку цього юніту. Next, organize your ideas into paragraphs, making sure you have support for your opinions. Потім організуйте свої ідеї у абзаци, впевнившись, що ви можете пояснити так свою думку. Then write your letter using paragraphs. Don't forget introduction. А потім напишіть свого листа, використовуючи параграфи, абзаци. Не забудьте про початок. От тепер ви можете написати Dear Miss Hester. Ось так писати. Mrs. Hester. І в кінці ви тоді будете писати не yours faithfully, а yours sincerely, тому що ви знаєте, кому ви пишете. Sincerely. Yours sincerely, тому що ви знаєте ім'я людини, якій ви пишете. Окей, great. Кома, і потім ваше ім'я і прізвище. Окей. Finally, check your work for mistakes. Потім перевірте свою роботу на помилки. Отже, все ми з вами розібрали. У вашій головній частині листа вам треба що зробити? Дати відповіді на питання, які підняла доктор Маргарет Хестер. So, that's all for today. I hope that you will succeed in writing this letter. На сьогодні це все. The lesson is over. На наступному уроці ми з вами зустрінемося на Use Your Skills. Будемо з вами повторювати пройдений матеріал за 3-м юнітом.
в уроці Use Your Skills. На цьому це все. That's all for today. Goodbye, good luck!